Ковач, а ну-ка розкажи, чому в тебе позивний Ковач? Ще студентських часів займався спортом професійно. Спочатку професійне карате, а потім бодібілдингом. І працював вже 7 років тренером. Тренував спортсменів та багатих людей. Це було до війни, а це ось недавно, що сталося зі мною після цього. Ви дивіться на цю гору м'язів. А я так розумію, що зліва це ти після риття окопів. Тут це я після риття окопів, да. Вже майже штани спадають. Ну ти підсушився, став струнким. Да. Розкажи, будь ласка, як тут працює добровольче формування Хартія з Харкова? Да? От, наскільки я знаю, це взагалі єдине добровольче формування в першій лінії. І які тут завдання ви виконуєте? Працюємо, так сказати, залюбки. Ви як піхота. З посмішкою на... От подивіться на нього, сидить і либить. А що мені ще треба? А тобі, друже, скільки років? 20. Мені 20 років. Чудово. Доброволець 20 років. Дитина, але яка ніколи не скаржиться, працює і стріляла вже із кулемета, із РПГ, і бігала тут з оптика стріляє, і наблюдає, залазить на 3-й етажі, і копає окопи з усіма. Все на равні, з усіма. Да. Нічого собі. Ну, дякую твоїм батькам. Да. Я теж їм дякую. Мерзне, але ні разу не скаржився. Хочете підмітити. Да. Тобто у нас є люди, яким там 40 плюс, і є люди, яким ледь 20 випав. Юрист, а ти що робив до 24 лютого? Та йшов в воєнкомат. ТРО Ну, а записувались. до 24? 23-го ти ким був? Та от студентом. Ну, так скажи, Звичайним студентом Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого. Отак. А тепер... От тепер лопати. картоплю. Як у бабусі на дачі. Ну, бабуся. Як бабусю звати? Валентина. Бабуся Валентина. Те все було недаремно. Підготувала онука до реальних випробувань у житті. Тому, друзі, коли бабуся прохає копати картоплю, знайте, воно вам допоможе в житті. Нічого випадкового тут нема. 100%. Давай перед окном. Гвардеец, это попробуй штуковой. Я вам привіз 7 лопатів. А кирки никакой не дали? Які Гвардієць, а ти що робив до 24 лютого? А в мене був свій строїтельний бізнес. От, в принципі, зараз по профілю. Та ви всі по профілю. Один після бабусі. Залишилась, але не працює временно. Да. Інженерна розбудова Бахмута. Можна сказати, я готувався. Фірма не працює, а ти працюєш. А я тоді по професії спеціаліст по геоінформаційним системам і технологіям. Це теж все, що зв'язано з землею, картографія, геодезія, землеустройство. А потім у мене ще є оцінка землі і нерухомого майна. Ну, в принципі, теж. Пушкін швидше прострілюється. Ну, я бачу як піхота. Тобто ви зариваєтесь. Да. Зараз мінус 12 і тим не менше ви продовжуєте роботу. Ми тут коли були, це було мінус 16 ночі, напевно. Було ще. І ми тоді заїхали в бліндаж, там не було ні дверей, нічого, стояли буржуйки біля входу, димоход йшов прямо з виходу, ніяк не зігрітися, куча хламу. І отак ми провели тут першу ніч. Зранку ми вже, і до обіду ми вже зробили там собі такий міні-отельчик. Ну, трохи незвично було на спортивний клуб, да, Ну, елітний, але ти трішки, трошки обладнав, да? да? Да. А так ми, тут піхота, сказали держати позиції, держати оборону і постійно, так сказати, контратакувати, тобто робити дії, тобто така активна оборона, щоб вони там не могли парадним маршем ходити, окапуватися. А спочатку противник тут... В перші дні вони гуляли там 60 метрів до нас, гуляли відкрито, навіть голову не пригинали, кучу скупчувались.
тестувати тих бійців, які були тут, як вони казали. Він, говорить, виходить з окопа, розтягує ширинку, сить в нашу сторону і розворачується і спокійно виходить. Тобто вони настільки як безнаказано стояли. Ну, і що зараз? Як у них з А виходом зараз з навіть, якщо окопу? ми бачимо, якщо він навіть трішки десь висовується, ми відкриваємо вогонь з кулеметів, з РПГ і тепер вже не висовується. Тепер вони все залишають в окопі. Ясно. Скажи, а завдяки чому от у тебе люди, добровольці, чому всі копають, чому так працює, як дисципліна у вас, організація? Що ти робиш для цього, що ти говориш людям? Як тут правильно сказати? Ну, по-перше, мабуть, вони всі замотивовані. По-друге, вони знають, навіщо вони це роблять, що це їх безпека і їх ефективність в бою. Але є такі, знаєте, як лінь, тому все одно приходиться десь кричати, десь заставляти, десь будити, десь навіть сваритися і дуже сильно. Це дуже тяжко. Це дуже тяжко, і в бронежилеті, всій амуніції, автомат за спиною і копати, постійно копатися, це дуже тяжко. А потім йти на ночну зміну і там стояти біля 16-градусний мороз, дивитися в тепловізор, приходити декілька годин відпочити і знову йти копатися, це дуже тяжко. Тому, сваримося інколи. Да. Ну, куди без цього. Як я вже казав, у нас же як супружня пара, яка 20 років прожила вже. Бубним друг на друга, але далі працюємо. І отак кожного дня при будь-якій погоді ви закопуєтесь в землю на кожній позиції. Да. Я не знаю, зараз змерзли з землею, за скільки ми це викопаємо. Тут так по карті треба метрів 120 десь окопа викопати. Угу. Тобто різними этим, і глибиною мінімум це метрів 1,5 і плюс насип, щоб повністю закриватися головою. І ви самі бачите, що повністю обстрілюється, рикошети стріляють в ту сторону. Якщо ми туди вийдемо і навіть хвилини не пройде, вже почнуть стріляти. Тобто в таких прямо умовах, що ми як на ладоні, ми напевно ще не працювали. На тій старій позиції ми потім сходимо. Там прострілювали снайперами, теж шальні пулі, обстріли. Ну, там ми чуть-чуть по-другому обхитрили це все, але викопалися. Там нам потрібні були окопи, щоб безпечно зайти на позиції і вийти. Тобто більше такого для переміщення. А тут нам потрібні позиції для ведення вогню. Тобто рити кожен день, кожна людина має свою норму і по черзі всі зариваються в землю. Ну а тут ви укриття собі робите, да? Для того, щоб можна було заховатись. Да? Якщо влучать, пряме влучання буде в будинок. Ну, ви самі бачите, це піноблоки, навіть якщо тяжкий кулемет тут буде працювати по нам. Та він прошиє нас Вона наскрізь. прошиє всі ці стіни і полетить далі. Тому треба буде мішками це все так заставити, углубитися десь до 3 метрів і туди вже виходити туди в огороди, до берега і копати далі. Кажи, будь ласка, коч, а ти до війни, до вторгнення 24 лютого, взагалі до армії якийсь стосунок мав, служив колись, чи цікавився військовою справою? Не служив, але була в дитинстві мріяв стати військовим. Коли мені так сказати, випав час поступати, да, я хотів поступити на командира спеціального призначення, то спецназовцем бути. Але за неділю до здачі нормативу в мене апендицит, я лягаю в лікарню, тобто год у мене пропадає, і я пішов в будівельний і там уже залишився. І там залишився працювати бодібілдером. Ясно. В дитинстві я мріяв колись там бути військовим. Потім це якось так зійшло на нет. А коли вже трапилась війна, то есть... А так би ти, в принципі, і продовжував бути собі. Да, я думаю, да. Працювати, да, ну, але прийшла Росія, все знищує. І кожен українець тепер, навіть такі гарно підготовлені
тренери в елітних спортивних клубах взяли в руки зброю. А чому ні? Да, ну я думаю, що шансів у противника, звичайно, з такою командою тут просто нема. Що там тобі твої учні телефонують, зв'язуються з тобою, питають, як там тренування, коли почнемо? О, кстати, треба їм сказати дуже велике дякую, тому що мені дуже багато людей допомагає. У мене було дуже багато клієнтів, які мої вже як друзі. І, ну, знаєте, вплоть до того, що купили одну машину, подарували другу, хлопцям там повністю амуніцію зараз на зимовий час повністю купили. Постійно передають дуже багато їжі різноманітної, всякі і буржуйки, і ну, тобто все. Тобто нам допомагають всі, напевно, я не знаю, дуже багато людей так. Напевно, навіть більше все, що на мені, це мені купили мої друзі, знайомі, мої клієнти. І вони зараз і пишуть, що вам потрібно. Навіть скажу вам по секрету, ми коли вийдемо сюди на 2 дні відпочити, у нас вже чекає баня, вже чекає теплий душ, нам пообіцяли вже шашлики. Тобто клієнти, які навіть тут недалеко живуть, кажуть, ти тільки маякни, все зробимо, ми вам будемо допомагати. Тому як тут не воювати, скажіть? Кстати, там машина, на яку ми там декілька місяців збирали, її купили, привезли, вже 2 ранених вивезла, вже нам сюди завозиться і БК на передову, тому, в принципі, можна сказати, що вже принесла користь. Скажи, які тут втрати на позиціях були за той час, поки ви тут знаходитеся, я так розумію, тут кілька тижнів? В мене і в Харкові втрат не було. Дуже було багато таких, що от і вбило би. Навіть де ми живемо, де міна розірвалася прямо біля входу, але були втрати у суміжників. У підрозділів, які разом з вами на Да, цих які позиціях? навіть тут у сусідньому будинку було і два хлопці в такому бліндажу, їх прибило, один 200, один 300. 300 ми вивезли, 200 я попитався його витащити, але його з землею присипало і бревнами. Я якось питався, я ледь достав до голови, пощупав пульс і він вже був готовий. Пряме влучення снаряду, так? Да. Це в сусідньому дворі було? Так, да, в сусідньому дворі був обстріл з танка і Угу. пізніше, коли вже стемніло, його вже відкопали, достали, але тоді ще продовжувався обстріл. Теж, кстати, дуже страшно. Хоча мені казалося, я більш така смілива людина, але дуже страшно було, тому що продовжується обстріл, тут вже на відкритому, і його треба якось доставати, і вже був холодний вже все. А щодо цих позицій, які були не обладнані, чи були втрати через те, що не були люди закопані на позиціях? Чи пролітало щось? Мені здається, що більше не втрати із-за цього, що позиції не облаштовані. АГСи тут постійно вас обстрілюють, гранати пролітають. Так, але і ми дуже їм насипаємо. Та позиція, який був перед цим, там теж будинок, дуже багато вікон, і ніяке вікно не було не заставлено ні мішками, нічим. Тобто кулі свистіли по будинку. І сидів один солдат сидить посередині будинку, останні спустилися вниз, декілька в підвалі, і отак вони несли чергування. Замість того, щоб облаштовувати позиції і відстрілювати. Я знаю, тут один хлопець теж отримав пряме влучання від Вога, да? Теж полетіло. Не з вашого підрозділу, з суміжного, да? Сумніше. Це теж на позиції відбулося? Як це Я вам трапилося? навіть розкажу, які тут були втрати. Наприклад, 6 хлопців лягли спати, включили генератор і учадили чадним газом. Слава Богу, що до них хтось зайшов і їх ледь-ледь відкачали, витягнули. Але ще б чуть-чуть і 6 чоловік би загинуло. Недавно теж було, що 4 бійців буржуйку топили, всі заснули, тому що всі втомлені і теж просто задихнулися. Є така небойова втрата, яка людина, напевно, вона теж була вже дуже виснажена.
Нашлась десь тут горілку, антисептики, я не знаю що. Напилася, були проблеми з серцем, і він просто вмер від того, що стало серце. Тобто, знаю таку, це теж було при нам. Напились теж на які гори солдати, виїжджали на дамбу, по ним стрельнуло птуром, слава Богу, попала в кучу з піском, яка була на дамбі. Вони приїхали, по ним постріляли всі свої з автоматів. Вони повернулись, у них тільки пробита колеса і передня машина. Вони вилізли, як ні в чому не бувало, грає музика, передергує затвор. Хто це по нам тут стріляв, я не знаю. Теж могли бути такі от втрати по якійсь дурості. Сформулюй, будь ласка, друже, коуч, свої правила перемоги і виживання на війні. Що треба робити людині в першу чергу, на що звертати увагу? Що робити? Хороший солдат завжди в першу чергу шукає собі укриття. Якщо ти десь ідеш, в першу чергу ти шукаєш, куди тобі потрібно сховатися, якщо буде перестрілка або обстріл. Якщо ти зайшов на позицію, в першу чергу ти облаштовуєш позиції для стрільби, позиції для бою. В другу чергу потрібно облаштувати а місце для відпочинку. Якщо ви будете постійно не доїдати, мерзнути, не висипатися, не знімати обув, ноги вас просто потім відкажуть, ви замерзнете і ви вже будете не боєспособні. Якщо людина не повноцінно відпочиває, то вона не зможе повноцінно копати і працювати. Тому це все нужно такий якийсь баланс зробити, щоб всі і висипались, і в той час всі ефективно працювали. І постійно повинна бути якась, знаєте, мотивація. Як в роботі зі спортсменами потрібно знайти підхід до людини. Я до своїх хлопців знайшов підхід, вони люблять дуже постріляти, вони люблять якісь такі вилазки, тобто їм треба дати оцей якийсь адреналін. Вони постріляли, попрацювали, збігли, я говорю, ну що, тепер копати, ну що, тепер там працювати. А якщо їх тільки заставляти копати, і вони будуть ловити, по ним стріляють, а вони тільки копають, вони теж будуть, настрою не буде. Тобто якось потрібно це все, як це сказати, совміщати. Угу. Скажи, ну а чому все ж таки ти в ДФТГ не переходити в якісь в інші військові формування, державні, там умови, зарплата вища, все ж таки. Чому саме ви вибрали ДФТГ? В принципі, ДФТГ тут єдине в першій лінії на всій ділянці фронту великий. Чому саме ви для себе обрали такий шлях? Ну, по-перше, я не заради грошей сюди прийшов, як і майже всі, хто чи всі. Ні, ну це теж важливо все ж таки. Так. Ну, у всіх є сім'я, є якісь свої потреби. По-друге, мабуть, це не основне. Мені подобається керівництво і командування. Воно в першу чергу береже своїх солдатів. Дуже поступово вводить їх там, в бій і на позиції. Тобто, у нас немає ніяких необдуманих рішень. І тому у нас і немає, слава Богу, зараз таких втрат, як є у других підрозділів. Ну і, мабуть, третє, те, що як доброволець, якщо я зрозумію, що я вже все, я вже навоювався, чи ми вже відбили їх, то я не буду чекати закінчення там контракту чи чого. Я просто скажу, хлопці, я далі тренувати, я поїхав на море. Ну, то есть, ну, поки так. Ну да, от так от. Тренер по бодібілдингу, мріє про море. А ти чому тут? Я? Ну тому що хто, якщо не я? Якщо не ми. Не ми. Дякую, друзі. ДФТГ Хартія на околиці Бахмута. Харків'яни обороняють український Бахмут.
Дякую вам за вашу роботу. Але ДФТГ це створювалося, що тільки ми на території будемо Харкова, Харківської області, але ми пішли потім в Луганську область, тепер ще в Донецьку. Да, ви вже всеукраїнське ДФТГ. Це українське ДФТГ. Ну, вітаю вас, вийшли за межі Да, на новий рівень. на новий рівень. Вітаю, друже. Ну, а всім, друзі, всім харків'янам хочу особисто від себе порадити. Ну, після перемоги, от це реально тренер, який виконує завдання у найважкіших умовах і дійсно дає людям і волю, і характер, і правильні фізичні навантаження. От бачите, як старанно всі копають. Так що всім раджу. Дякую, друже коуч. Дякую. І до перемоги захистимо Бахмут.